П'ятниця, 13 березня, в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптів. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костюкова. Карантин у Дніпрі посилять. Із понеділка всі масові заходи, в яких беруть участь вже не 200, а 60 осіб, скасують або перенесуть. Усе через коронавірус. Тим часом супермаркети працюватимуть, як і раніше. Але увесь персонал має бути в медичних масках. На роботу громадського транспорту карантин не вплине. Кількість трамваїв, тролейбусів та автобусів у Дніпрі залишається незмінною, повідомляють у міському департаменті транспорту. Посилять медогляд водіїв та дезінфекцію салонів. Поручні, вікна та підлогу тепер оброблятимуть регулярно. Щоправда, зазначають у міськраді, носити маску водіям – то лише рекомендація. За їхню відсутність штрафувати не будуть. Транспорт працює в штатному режимі, ніяких перебоїв, збоїв, обмежень щодо графіку руху, часу руху немає. Дезінфекція буде проводитись щоденно. Заходи здійснюються повністю однаково, що для водіїв та кондукторів електротранспорту, що для водіїв автотранспорту. У Дніпрі закрили перший авіарейс. Тепер містяни не зможуть вилітати до Ізраїлю. Усе через можливу загрозу коронавірусу. Чи готовий аеропорт до карантину? Далі в сюжеті. Авіакомпанія МАУ призупинила рейси з Дніпра до Тель-Авіва. Пасажирам запропонували альтернативний варіант вильоту найближчими рейсами з Києва. З 12 числа, з 8 часов місцевого ізраїльського часу, Ізраїль вводить правила перебування граждан, прибывающих на территорию страны, 14-дневный карантин. В связи с этим, естественно, есть снижение пассажиропотока в эту страну. Австрийские авиалинии прислали нам свои рекомендации и их требования для того, чтобы мы совместно гармонизировали то, что мы делаем у себя здесь в аэропорту. Щодня через міжнародний аеропорт проходить до тисячі пасажирів. Термінали, пропускні пункти та саме приміщення дезінфікують щогодини. Спеціальні засоби у вільному доступі для відвідувачів та персоналу. Людей, які прилетіли з інших країн, перевіряють за допомогою тепловізорів і безконтактних термометрів. Пограничники дивляться паспорт. И в паспорте есть информация, что они когда-то, там, в течение последних там, двух недель, были в тех районах, где распространяют эту инфекцию. То есть фиксируются массовые случаи заболевания. Мы проводим термометрию, выдаем им анкеты. Пасажири заповнюють анкети, де вказують особисті дані, телефон та місце перебування в країні, аби їх надалі можна було взяти під медичний нагляд. Наталія Пономаренко та Денис Касьянов. Деталі. Один чоловік загинув, ще двоє постраждали на пожежі у Кривому Розі. Там загорілася квартира на 6-му поверсі. Вогонь охопив усе помешкання, балкон і перекинувся на поверх вище. 30-річний чоловік загинув на місці. Жінка із 4-річним хлопчиком у лікарні з отруєнням продуктами горіння. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили на підлозі чоловіка в непритомному стані. Вони винесли його на свіже повітря, після чого працівники швидкої медичної допомоги приступили до реанімаційних заходів. Але згодом була констатована смерть чоловіка. Дані на нього встановлюються. Вибух у середмісті Дніпра. Опівночі на проспекті Яворницького загорівся офіс. Очевидці кажуть, перед пожежею чули вибух. Від нього у приміщенні повилітали вікна. У поліції пояснюють, спалахнув принтер. На місце одразу прибули рятувальники. Вогонь знищив документи та шафу. Ніхто не постраждав. Не з'явилися на судове засідання через карантин учасники перестрілки на Титова. Сьогодні в апеляційному суді Дніпра мали розглядати справу. Наприкінці лютого 5 людей влаштували стрілянину на зупинці громадського транспорту. Двох із них затримала поліція біля ресторану. Ще 3 взяли під варту в лікарні, куди вони звернулися із вогнепальними пораненнями. Усіх звинувачують у хуліганстві з використанням зброї. Суд першої інстанції відправив затриманих під домашній арешт на 2 місяці. Прокурори хотіли змінити запобіжний захід на тримання під вартою. Проте жоден із підозрюваних до суду не з'явився, начебто через карантин у лікарні. Якимсь чином намагались, наче сторона, підозрювана сторона, повідомити саме слідчого про те, що вони себе погано почувають і госпіталізовані до комунального закладу. Тут, порадившись на місці, ухвалив відкласти розгляд справи щодо Вахідова Ірини Антоновича
на ту ж саму дату, 18 березня. Через карантин частина відомств і компаній запропонувала батькам працювати віддалено або ж прийти на роботу з дітьми. Наприклад, у Міністерстві закордонних справ виділять окреме приміщення, де малеча сидітиме із книжками. Але далеко не всі держслужби та компанії можуть собі це дозволити. Які виходи шукають батьки через карантин у школах та садках, розкажуть наші журналісти. Радий, що на карантині погуляємо з тобою? У другокласника Віталіка і студента Андрія карантин один на двох. Ось у мене племінничок. Сестра попросила посидіти з ним на час карантину. Будемо уроки разом робити. Олександр тепер примудряється вдень поєднувати викладацьку роботу в університеті із батьківськими обов'язками. Так як студентів нема, то в принципі можна сьогодні не пройти. Так як діти, ну, четверо дітей, треба ж з ними якось вдома сидіти. А от Ірині пощастило менше. Відпросилась на четвер, завтра йду на роботу, беру з собою дитину, а в вихідні їдемо в село до бабусі, будемо на канікулах в бабусі. За законом, батьки на час карантину мають право взяти відпустку, але за власний рахунок. Можна взяти відпустку, якщо є дитина до 14 років, на період карантину на відповідній території. І обов'язок роботодавця – дати таку відпустку. Крім того, роз'яснюється, що є можливість взяти таку відпустку не тільки матері, але й іншим особам, наприклад, батьку, бабі, діду, особам, які всиновили і так далі. Можна попросити відпустку за сімейними обставинами 15 днів на рік, також без збереження зарплати. А багатодітні та батьки-одинаки мають право на соціальну відпустку до 17 днів. І гроші через це не втратять. У разі відмови будь-кому роботодавця оштрафує Держслужба з питань праці. Але більшість тих, хто з роботи піти не може, кинулася шукати нянь. Повышение стоимости услуг ожидается с понедельника, так как будет ажиотаж поисков. Если один ребенок – это 20% да, от заработной платы на рынке, да, средней заработной платы на рынке. Щоб зекономити, батькам радять кооперуватися. Зараз, щоб замовити няню для дитини, це коштує 150 гривень на годину. Якщо вам потрібно об'єднати 4 дітей, ми можемо залишити ціну 200 гривень на годину для всіх дітей. Вчора у нас телефон був червоний, просто після випуску цього розпорядження, у нас з наступного тижня майже всі няні вже розписані. Наталя працює кілька днів на тиждень і знайшла безкоштовний вихід із ситуації. Я тебе доганяю! Запропонувала батькам із дитсадка доглядати кількох дітей по черзі. Тут або домовлятися з чоловіком і працювати таким вахтіним методом, по черзі ходити на роботу, ну або ж, якщо я маю змогу, то я можу посидіти там з чиєюсь дитиною або трьома-чотирма. Ну і так само вони, коли мені потрібно. Деякі батьки просять допомоги у вихователів дитсадків, бо багатьох із них змусили подати заяви за власний рахунок. Хоча за освітянами під час карантину мають зберігати середню зарплату, адже це вимушена пауза, не з вини працівника. Я дуже сподіваюся, що педагоги, які будуть зазнавати такого тиску від свого керівництва, будуть звертатися в профспілку, власне, вона для того існує, до освітнього омбудсмена, ну і в інших в Держпраці, напевно, що для того, щоб відстояти свої права. Аби поскаржитися на таке порушення, слід подати до Держслужби з питань праці заяву в довільному вигляді. А на сайті омбудсмена є спеціальна форма, яку можна заповнити просто з дому. Наталя Заморська, Віталій Савенко. Деталі. Перша у цьому році п'ятниця 13-те. Навколо дати століттями точаться дискусії. Чи насправді вона магічна і несе невдачу? Наші колеги у гранях спробують спростувати міфи разом з експертами та зірками українського шоу-бізнесу. На Дніпропетровщині всупереч марновірству сьогодні уклали шлюб 34 пари. Усе про магію дати о 19-й з новою ведучою грани Яріною Асилгараєвою. Долучайтеся до нашого опитування на сторінці Facebook. Чи вірите ви у магію п'ятниці 13-те? Як проводити цей день? Розповідайте у коментарях. І на цьому всі новини у випуску наступної 18.30. Більше інформації на сайті 34.ua. На все добре і зберігайте спокій.